Олень – дивовижна тварина. Коли дивишся на нього, відчуваєш таємничу і навіть казкову атмосферу. Але найбільше у цій тварині зачаровують роги. Усім привіт! І з вами сьогодні Володимир Ганюк. І я вам пропоную поговорити про оленячі роги. Ви можете думати, що ви вже все про них знаєте. Але ми ще маємо чим вас здивувати. Оленячі роги – це утворення з кісток на зовнішній поверхні черепу цих тварин. Зазвичай роги симетричні, але бувають і винятки. Майже в усіх видів цих тварин роги ростуть саме у самців. І лише у північних оленів роги є і у самок. Навіщо цим тваринам взагалі вони потрібні? По-перше, завдяки рогам самці привертають до себе увагу. Інколи вони використовують роги для захисту. А, наприклад, північні олені ще й за допомогою них зчищають сніг на своєму шляху, щоб дістатись до ягелю рослини, якою вони харчуються. Ви, напевно, знали, що олені скидають свої роги. Деякі роблять це раз в рік, деякі раз на декілька років, а інші види взагалі залишаються з одними рогами. Тут усе залежить від того, де живуть олені. Ті, що живуть в екваторіальному кліматі, не міняють їх ніколи. Тварини тропічних широт раз у декілька років, а ось тварини помірного клімату раз у рік. Ріст рогів залежить від того, наскільки добре харчується тварина. Тобто, щоб відростити нові роги, організм тварини має бути достатньо сильним. Але навіщо природа взагалі створила такий механізм? Навіщо ж цим тваринам міняти свої роги? Вчені припускають, що олені скидають їх через те, що вони дуже важкі. Це й не дивно, адже роги можуть сягати 1 метр заввишки та майже 1.5 метра завширшки. Раніше взагалі існував вид оленів, у яких розмах рогів сягав 3,5 метра. Тому у сезон, коли роги цим тваринам не потрібні, вони їх скидають. А чи знали ви, що роги оленя володіють цілющими властивостями? Наприклад, вони можуть стати у нагоді під час лікування гіпертонії та деяких нервових захворювань. Також вони зміцнюють серцевий м'яз. У багатьох народів олень вважається священною твариною. Ця тварина – символ, який асоціюється із сонцем. І саме завдяки тому, що олені скидають свої роги, вони символізують оновлення та відродження, а також і через те, що роги схожі на дерево життя. Окрім того, вони символізують сонячні промені. Найпоширеніші асоціації з цією твариною – це грація та краса. Саме тому образи оленів часто зустрічаються у літературних творах різних країн та музиці. Але, напевно, найбільш поширена асоціація, пов'язана з оленями – це новорічні свята. До речі, а ви пам'ятаєте, скільки оленів возять сані Санта-Клауса? Якщо ні, то я вам нагадаю – їх було 9. Оскільки наближаються свята, розповім вам трішечки цікавого. У кожного оленя Санти є своє ім'я. Дешер – це найшвидший з них. Денсер – це той, що танцює, тобто найактивніший. Є ще Пренсер, Віксен, Комет, К'юпіт, Дантер, Бліксем та усім відомий Рудольф, який має червоний круглий ніс. Усі вони, північні олені, відомі тим, що мають найбільші роги. Їх розмір сягає 120 см. І усі олені мають неповторні оригінальні візерунки, які формують ці роги. Тож не дивно, що такі благородні тварини стали вірними помічниками Санта-Клауса. Цікаво, наскільки оригінально за нас все придумала природа. До того ж, роги – це справжня прикраса цих тварин. А на цьому я, Володимир Ганюк, з вами прощаюсь. Усім гарного настрою, па-па!